В Івано-Франківську курсуватимуть два німецькі автобуси. Їх комунальному підприємству «Електроавтотранс» передали колеги із німецького міста Брауншвейг. Кондиціонер, камера відеоспостереження у салоні та сучасна кабіна для водія. Присівши на сидіння, зразу є певне сидінь, воно підрегульовує водія. Чуєш і чуваєш комфорт. Руль має так само регулювання вверх, по виліту, вниз. Кондиціонер є в автобусі, додатковий огрів кабіни водія, дуже зручна панель, вечором особливо їдеш, дуже гарна підсвітка, обігрів чудовий. Їдеш, автобус м'який, плавно йде, без ніяких ямів не чує. Німецька якість, мам. Загалом в автобусі 85 пасажирських місць, з них 36 – сидячих. Двигуни у транспортних засобах стандарту Євро-5. За словами директора «Електроавтотрансу» Віталія Голутяка, автобуси повністю підходять для маршрутів міста. До того ж, збільшення автопарку – це можливість краще готувати транспорт для перевезення пасажирів перед виходом на лінію. Ми збільшимо кількість автобусів, оскільки їх не вистачає. Люди вимагають більше автобусів на маршрутах, але можливості підприємства на сьогоднішній день випускати автобуси практично вичерпано, тому що ми випускаємо більше 90% всієї автобусної техніки, яка в нас є. І тому, коли ми продовжуємо якісь маршрути, нам треба збільшувати кількість автобусів на цих маршрутах, а збільшувати їх по великому рахунку немає за рахунок чого. Тому навіть от такі плюс два автобуси, вони суттєві для нас, тому що ми зможемо і краще ремонтувати техніку, і обслуговувати, і десь, можливо, додати якийсь автобус на лінію. Комунальне підприємство співпрацює із 10 німецькими містами. Цього разу допомогу вирішило надати Брауншвейзьке транспортне підприємство. Закуповувати в часі війни нові автобуси складно, каже міський голова Руслан Марцинків. А маршрути у місті необхідно збільшувати. Дякуємо транспортному підприємству Брауншвейка, які нам посприяли, і ці автобуси сьогодні мають можливість бути в місті Івано-Франківську і з часом, в короткий час, будуть на маршрутах міста Івано-Франківська. Тому оновлюємо транспортний наш парк, збільшуємо кількість транспорту, тому що наша ціль – це весь транспорт має бути комунальний. Тому ми рухаємося в цьому напрямку. Дещо менше вдалося зробити минулого року із-за війни, але цього року, я думаю, що ми надолужимо. І окрім розвитку тролейбусного руху, ми розвиваємо ще й автобусний рух. Німецькі автобуси завжди є добра якість, мало ламаються і добре їдять. На тепер це вже 3 автобуси, які привезли з Німеччини. Ще 2 впродовж місяця привезуть із цієї ж країни до Франківська.